My baba and Dido came here in the 1920s, and then my tato came here in the 1950s. So I'm not sure that volunteering was so much what I chose to do, but I more so followed in their footsteps, I think. Coming here in the 20s, you had to build a total community, of course, in the pioneer days. And my tato coming here in the 50s continued building those communities. And then they built them for their children. And that's my generation. We're the children. So for us to not continue it, how do you not continue that generation of building those communities, expanding that, continuing that friendship and continuing all the work that they have done? Volunteering for the Ukrainian community is, I'd say it's a unique thing, but it really isn't. Communities all over the world do it. Our community in itself, I'd say, is unique because of the friendship. When you build in our community, you really build a community. It's like a village, right? It's not just friends, it's family. So I think it's very important to encourage youth, and I think that's what drives me particularly. I have managed to do something right because my children are very involved, and to see that, along with other youth, opening up those doors and continuing working, continuing volunteering, continuing building friendships, and expanding those organizations, finding time. Everybody's busy, but you know, we manage somehow to find time. They manage to find time, and that's what encourages me, I've tried to follow those footsteps from my elders, and to see that those footsteps are going forward, especially right now, everything that's happening, this horrendous invasion of Ukraine, how can we not move forward, right? And our kids are involved, and that's the most encouragement that I can see. So I was enrolled in Ukrainian Youth Association, SUM, as a young child. And then I joined the Verkhovena Ensemble, the Verkhovena Choir, in 1983, so 40 years ago. And then I was with the Dunai dancers for a number of years as well. Number of years with World FM and CKER with my brother Roman. A lot of other boards, committees, parents associations. You know, when you start actually adding it all up, the numbers aren't that important. You just kind of see the impact. And again, encouraging others to join you. When you see others join you, when you see how many other people have laid that path, how many other people have worked alongside of you, that's kind of when you see how important things are to encourage to encourage everybody to continue working at that pace, even a bigger pace, right? Because at this time, everything's more important. We can only do so much to help our families in Ukraine right now. We look at how long we've been volunteering and how much more we can do in the future. You know, there's people of all ages that volunteer, and I'm really happy to see that, you know, people continue well after they're retired. I'd love to do that. I hope I can continue to do that as well. So I also give encouragement to everybody, step up and help out wherever you can. Для мене волонтерство є повноцінним і звичайним способом допомагати другим людям. Позитивно волонтер бути на суспільству і налагоджувати справи, щоб допомогти тим, котрим допомога потрібна. Бути частиною української громади означає мати спільну ідентичність з іншими, хто має подібне походження та досвід. Волонтерство дає можливість спілкуватися з однодумцями та сприяти спільноту добробуту. Що потім хочу казати, допомагати іншим для мене віддає сенс, щоб допомагати, а до того набирати нових приятелів і брати в зв'язок
з іншими групами людей, котрі також є волонтери. Бо одне, що треба запам'ятати, то є, що волонтери є всі, я не хочу казати 100%, але 100% добрі люди, котрі зіправді думають тільки, щоб допомогти другим. Частиною моєї роботи, яка приносила найбільше задоволення, буде рішучі зусилля перевести значну групу українців з колишньої Югославії до Канади у співпрацю з Любою Ковальчук, котра нам багато допомагала і давала путства, як і на який спосіб, щоб ми потрапили тут до Канади. Одна з причин моя культурна гордість та ідентичність моїх предків, котрі приїхали з України понад 130 років тому до колишньої Боснії. 130 літ тому і ми затримали, я народився у колишній Югославії, вже Югославія була, але зберегти українську мову і українські традиції було завжди дуже важливим для моїх батьків і для мене. Під час тої послідньої війни у Боснії, коли різні етнічні групи зіткнувалися над різні робили, ми вирішили, наша українська, більшість української громади вирішило, щоб залишити ту Босню, де наші предки жили вже 100 літ. Саме у ті важкі часи я відчув тверду віру, що бути українцем щось означає. І наша спадщина, і все до того, що багато значить бути українець у той час, як там була війна, і всі добрали до себе якісь, що вони там великі ті, великі ті, великі ті. Ми на кінці казали, ми великі українці, йдемо шукати собі країну, де можемо то і показати, і доказати. By volunteering, I feel that I am doing good for others and giving back to the community. And this gives me a natural sense of accomplishment. It also gives me a sense of pride and a sense of identity. And throughout my professional career, the skills that I've honed, particularly in organization and in communication, allow me to share this knowledge and do good for others. I go above and beyond because I know the vision of UFest and I see the potential of this being an exceptional event. This event brings a lot of joy and comfort to the Ukrainians of our community, but also offers us an opportunity to share our culture with the non-Ukrainian patrons that visit our event. And also the respect and recognition that we have established very quickly from outside of the community, particularly with the City of Edmonton, needs to be mentioned, and that really drives me. We are now a foundational event with the City of Edmonton. This event was started as an idea around a kitchen table with a couple of friends in 2015. We loosely threw the idea around, and then in 2016, we officially selected a few people and formed a board and began planning our first festival. So our first festival happened in 2018, and it was extremely successful. Due to COVID, we were not able to hold our festival for 2 years. So in reality, we've only had 4 festivals. The most satisfying part of our work is seeing all the year of planning come together in a short 2 days and seeing all the droves of people coming to the event. So the growth that we've experienced is unprecedented, and we never expected it to be so successful very quickly. This is a good problem to have, but it just validates that we did the right thing and that there is a hunger and a desire for this kind of event in the city. Also, there's a time in the festival where we as organizers just pause and we look out amongst the thousands of people there, and we see the joy, and we hear the laughter, and we hear the hum, the music, and see the costumes, smell the food, and just see the joy and the fellowship that's occurring around us, and we say, we did that. And that's a very indescribable feeling.
На громадську діяльність в далекому 2004 році мене надихнули хлопці і дівчата з громадянської кампанії «Пора». Це якраз та організація, котра була основною організацією, головним таким каталізатором помаранчевої революції в 2004 році. В той час Володимир В'ятрович, Андрій Когут і інші дівчата і хлопці з «Пори» мене спонукали зайнятися цією справою. І з того часу я очолив Чернівецький обласний осередок громадянської кампанії «Пора», і вже після того брав активну участь у різних громадських ініціативах. Чому я став волонтером? То відповідь буде, тому що маленькі локальні кроки впливають на процеси прийняття великих глобальних рішень. Оце така буде моя відповідь. Іммігрувавши в Канаду, я одразу знайшов УНО і дізнався більше про діяльність громади як в Едмонтоні, так і в Канаді в цілому. Найбільша приємність – це бачити, як завдяки нашій підтримці з'являються нові лідери, як ми можемо передати нашу справу наступним поколінням. Ми можемо бачити, як нові люди, котрі приєднуються до наших організацій, до УНО, до МУНО, до ОУК, як вони потім перебирають цю справу і несуть далі. Найприємнішими проектами це були проекти останніх 2 років. Це проект стійки в аеропорту, це стійка УНО, відкриття меблевого складу, котрий з початком війни почав працювати. І це ці дії і, наприклад, дитячий табір у Вінницькій області, котрий відвідало більше 700 матерів з дітьми. Ці наші проекти не могли би бути, якби це були тільки проекти УНО, або це не проекти Івана Липовика чи УНО, це проекти команди людей, це завдяки спільній і тісній співпраці з ОУК, з МУНО, з Конгресом українців Канади, провінційною радою. Це показує те, як ми об'єднані можемо робити сильні і важливі речі в нашій громаді. Ця нагорода має дуже важливе значення як для мене, так само і для членства в наших організацій. Це означає визнання тієї роботи, яку ми робимо, і це надихає їх на їхню діяльність так само. Свою роль я вбачаю в тому, щоб допомогти наступним поколінням бути кращими за мене і нести нашу справу далі, розвивати українство за межами України, робити нашу громаду міцнішою, сильнішою, впливовішою. Слава Україні! Я стала волонтером, коли наші малі діти їздили на пластові табори, і я бачила, що там треба було допомоги, і я зголосилася до кухні. Я вибрала 4 організації, де я працюю, 2 хори, хор Дніпро і церковний хор, так само Марійську дружину Ліги українських католицьких жінок і музей Ліги українських католицьких жінок. Вже доходить 50 років, як я співаю в хорі Дніпро. Я була на екзекутиві і я відповідала за музичні твори. 5 років тому хор Дніпро поїхали в Україну. Ми співали там у Львові на фестивалях. Ми їхали до Чернівців і до Львова, і ми брали майстерні класи зі другими хорами. І так само виступали з ними. Це була чудова подорож, бо ми бачили наші міста, наші гори, Карпати, і всі були дуже задоволені, що ми приїхали. В церковному хорі ми співаємо святі літургії, недільні, так само на свята, Різдво і Великдень. Але ми так само у різдвяний час ми відвідуємо старечі доми помоги, щоб заспівати цим людям колядки. Колядуємо в англійській мові, в українській мові і навіть французька і німецька мова. Я є членкиня Марійської дружини Ліги українських католицьких жінок при церкві Святого Юрія. До нас
до нашої церкви війшло багато нових прибулих людей. Ми гостимо їх кавою і солодким по святих літургіях, але ми так само відчинили вільну крамничку, де вони можуть собі взяти, що їм потрібно до життя тут, в Канаді. То є одяг, то є черевики, то є для малих і до старих людей. Так що ми дуже задоволені, що ми можемо їм допомагати. 10 років тому я стала членкиня музею Ліги українських католицьких жінок, що тепер знаходиться під церквою катедри Святого Йосафата. Цей музей вже почався 70 років тому. Я друкую інформацію про дані експонати в карт-каталог, і так само знімки, що ми беремо, я кладу в альбоми. Як школярі приходять до музею, мені, як бувша учителька, є дуже приємно їм розказувати, що є перед ними, що вони бачать. 7 років тому українська громада Едмонтону святкувала 125-ліття, як піонери приїхали до Канади і на захід тут до нас. 4 музеї Едмонтону разом зорганізували дуже цікаву і успішну виставку під назвою «Наша скриня». Люди, що приходили на цю виставку, були дуже задоволені, зачаровані бачити ці всі наші українські скарби. Я була дуже задоволена в праці цієї виставки.